снова здравствуйте, присоединяйтесь к нашим прямым эфирам. И сегодня у нас в гостях социолог. Итак, Любомир Мысев, заместитель директора социологической группы «Рейтинг». Да-да, вот самой той, которая все время нас знакомит с новыми рейтингами. Вот во всех отношениях. Любомир, здравствуйте. Доброго дня, Людмила. Ну, давайте начнем, наверное, со свеженького. Давайте. Да? Вот вы там вчера вышли и сразу объявили, сделали несколько интересных, совершенно интересных исследований и выводов. Вот очень бы хотелось начать вот с общего настроения украинцев. Вот расскажите, пожалуйста, что вам показалось, вот, ну, что-то, может быть, вас порадовало, что-то показалось вам неожиданным, нестандартным? Ну, скажімо так, для нас несподіванкою соціологія ніколи не буває, тому що ми нею займаємося дуже давно і важко чимось здивувати. Хоча дуже часто в опитуваннях потрапляються такі результати, що ох, що щось є цікаве розказати. Ну, скажімо, по цьому опитуванню у нас все-таки панує песимізм в оцінці соціально-економічної ситуації в державі, оцінці свого власного матеріального становища. Дві третини опитаних говорять про те, що ситуація в державі погіршилася. Третина, правда, говорить, що вона не змінилася, але ми маємо підозру, що все-таки це не є оптимістичні, а такі, скажімо, більш песимістичні настрої. Окрім того, дуже багато українців, ми там дали запитання, чому ж все-таки так в державі сталося, в чому причина цієї ситуації. І тут, власне, є цікаві результати і відмінності у регіональному розподілі. Що мається на увазі? Якщо ми візьмемо всю Україну загалом, то дві ключові причини, які вважаються, впливають на соціально-економічну ситуацію. Перша – це є непрофесіоналізм і корупція чинної влади. І друга причина – це війна на сході України. Извините, непрофесіоналізм на першому місці? Так, да, непрофесіоналізм на першому місці. Це дві третини, 65% опитаних, так сказали. Але якщо ми подивимося у регіональному розрізі, відповідно, тут вже стають такі цікаві відмінності. Захід і центр говорять, що головними причинами у нас є війна на Сході і непрофесіоналізм минулої влади. Ага. Да. А вже усі інші, оці, власне, стосовно непрофесіоналізму чинної влади, там, скажімо, корупція, неспроможність Верховної Ради приймати певні закони, навіть відсутність політичного компромісу між владою і опозицією, навіть проведення зовнішніми силами спецоперації проти України – це все думки уже Півдня та Сходу. Тут якби є такі відмінності, і ну, у нас взагалі в соціології, насправді, Південь, Схід і Захід і Центр відрізняються дуже сильно у підходах, ну, як політичних, так і в оцінці будь-якої ситуації. Вот интересно небольшое уточнение. То есть, получается, по-прежнему все-таки есть разделение между разными политическими лагерями, даже без привязки, скажем, той или иной силы, но просто вот два таких политических лагеря все-таки сохраняется. Интересно. Да, звісно, воно є, и воно прослідковується в різних питаннях, єднання там дуже часто відбувається стосовно оцінки, наприклад, якихось там великих подій, наприклад, успіху України, там загально на тоді відбувається консолідація суспільства. Це, до речі, треба звернути увагу з тим, хто працює у цій сфері, і особливо інформаційний. Але лінії розколу дуже багато в Україні, і політика – це одна з головних ліній розколу. І в оцінці ситуації, в оцінці причин, власне, які, в чому ми так живемо, це постійно в соціології, воно присутнє. Скажемо, що ще цікаво є? З цікавого, ну, рейтинги, я думаю, ми будемо говорити пізніше, ну, тому да, що пізніше, да, там да. Насправді є про що поговорити. Цікаво те, що, знову ж таки, українець, він оцінює державу, це така дихотомія, знаєте, оцінки, в тому, що 70% говорить хаос, розвал, все, значить. І там не безвідносно до макрорегіонів. Насправді тут якби консолідація практично в країні. Водночас ми дослідили не тільки, ми задали питання, в якій стані знаходиться країна. Там в хаосу, в розвалу, змін, розвитку. Так? Відповідно, стосовно змін, 40% говорять, що країна знаходиться в стані змін. 40%? 40% – це велика, неплохо, дуже, да, конечно, це дуже оптимістична цифра, і, власне, на неї я хотів би звернути увагу. Там більше в цій цифрі молоді, більше тих, кого вища освіта, і більше тих, хто забезпечений. Відповідно, це люди, які займаються, вони мають певні доходи. І це певна несподіванка, яка була у цьому опитуванні. Незважаючи на такий якби загальний песимізм в державі, оцінки будь-чого там, якоїсь ситуації, але все-таки оптимізм є.
Ну тут от вопрос, змінені в яку сторону? Власне, це запитання ви не перше задаєте. Знову ж таки, зміни в даному випадку ми підозрюємо і закладалися як позитивний тренд. Розумієте, якщо вже ставимо ряд питання і хаос, і розвал, то зміни вони... То це як антонім. Як антонім, да. Тут тому така ситуація, що... І ну, це дає якби певну надію на те, що в суспільстві не так все погано. Тобто, розумієте, що можливо люди все-таки бачать, особливо молодь, вона зараз ще тим більше на фоні, скажімо, зміни, на фоні там безвізу, це має своє відображення, власне, у цьому. Отак. Що ще цікаво в цьому опитуванні? Ми задали окреме питання по землі. Це зараз якби найбільш актуальна. Звісно, реформа. Реформа, ну, не реформа, це якби вимога Міжнародного валютного фонду стосовно вільного продажу землі. Відразу скажу, як людина, яка займається вивченням цінностей українського суспільства, окремо, не тільки в межах соціології, земля – це ну, найбільша зараз така ключова проблема в плані сприйняття взагалі цього явища в суспільстві, в свідомості. В нас, по суті, кожен п'ятий говорить, що лише виступає за вільний продаж земель сільськогосподарського призначення. Скільки це в процентах? 19. 19% за свободу. І ця цифра практично не змінюється, ми динаміку ведемо дуже давно. Скільки? Як довго? Ну, у нас, ми, здається, вже кілька, ну, може, 2-3 роки точно ми ведемо цю динаміку. Ага, тож останнє. Ні, це не те, що на фоні, там, скажімо, зараз прийняття цього, ну, ініціативи стосовно цього, навіть не можна сказати, що прийняли закон. А ти, зараз, навіть, якщо бути точнішим, 3/4, здається, в нас реально проти. Проти вільного продажу, 75%. Якщо би був референдум, це би був результат. Питання у чому? Питання в тому, що якщо глибше копати, ну, в це треба досліджувати не просто проти. Ну, проти – це проти. Да? Чому проти? Ну, да. Да. Перше те, що земля – це, я говорив, це така, знаєте, якби, ну, прям недоторкана корова, називаємо це так, да? І архетип, який українці з цим живуть, і земля як товар важко сприймається людьми взагалі. Це цінність прям базова для українців. З другої сторони, звісно, що селянин, якщо б йому там були ринкові і нормальні умови для функціонування ринку землі, не тільки ринку землі, взагалі економіки в цілому, так, то я думаю, що він би не був настільки проти цього, цієї ініціативи, оскільки він би відчував, що й да, я можу там, скажімо, віддати в заставу у банк, взяти якийсь певний кредит, відповідно розпочати свій власний бізнес, і це було би певним ринковим механізмом і розворотом трошки в іншу сторону свідомості, якби селян, які власне є власниками цих паїв. Цього немає. І нічого в цьому даному випадку, тому що розв'язок проблеми лежить не просто у прийнятті ринку землі. Селянин найбільше боїться, він не довіряє державі, взагалі рівень недовіри до державних інститутів у нас найбільший в Україні. І говорити там, скажімо, якщо ми поставимо там в ряд всі інституції, то влада центральна буде на самому низу. Це, ну, так склалося. Українці не довіряють будь-якій владі. Це не залежить насправді від президента. У нас дуже є така, повернемося до оцих оцінок. Спочатку дуже величезні очікування, а потім величезне розчарування, відповідно. І оце ми отаким оцим... І так років 10 вже. Так, більше. Я думаю, що ви всіх... У нас є дуже цікавий графік, здається, ми його вже оприлюднювали, де довіра до президентів, от коли вони приходять до влади, починаючи, здається, з часів Ющенка. І от оця така синусоїда, вона постійно падають. І це, до речі, і діючому президенту також якби притаманне це розчарування. Ну, трошки, можливо, краще, ніж попередніх, але все одно вона є. І от, розумієте, українці, вони, як ми, у нас було третє муніципальне опитування, там ми досліджували. А що таке третє муніципальне опитування? Це на проект Міжнародного республіканського інституту, це американський. IRI, так. Вони, ми досліджували думки мешканців обласних центрів. Це воно надзвичайно глобальне, вже третє, це динаміка трирічна, починаючи з 2015 року. І ми у лютому, це була величезна презентація, дуже багато резонансу викликало, там, тому що там є рейтинг оцінки якості сфер та послуг, який викликає просто величезне, він в когось навпаки піднесення, в когось роздратування в деяких мерів, тому що ми показуємо реальну оцінку. Не те, що там просто інші люди оцінюють, це мешканці цих міст оцінюють по регіону, безпосередньо. В кожному регіону. Да, чудово, да. І власне, повертаючись до того, що ми говорили,
ми відслідковуємо, власне, отаке, знаєте, постійне ейфорію, і раз, і воно село. Наприклад, поліція, так? Оце дуже, якби, такий притаманний приклад. У, власне, в цьому муніципальному опитуванні ми його і вели цю динаміку, було очікування від того, що поліція в Києві, от безпосередньо, так? Довіра до поліції виросла там чудово до 70%, так? Зараз вона впала до 40%. Насправді, це звичайний рівень довіри до цього інституту, скажімо так, і просто відбувається все таки, це не охолодження, якби стосунки, ну, якщо так назвати, а це просто йде, ну, якби, просто нормальне сприйняття. Зникає оця ейфорійні ці настрої, і люди просто оцінюють, є і негативи, і позитиви в роботі поліції. Правильно? Тобто ми ж повинні якось реалістично це все повернення в таку реальність. Тому і ми це під час цього опитування ми вивели, якби, таку гіпотезу. Знаєте, це громадянин України, він як підліток. Він хоче дуже багато, а відповідальності насправді брати на себе не хоче у цьому. Це є проблема. І в оцінці будь-якої ситуації все погано. А давайте щось змінимо. А як ми це змінюємо, ми не знаємо все. І от тому така ситуація, це в опитуваннях дуже багатьох питаннях ми постійно це прослідковуємо, скажімо. І не тільки це стосується землі, це, власне, цей хаос і зміни. Якщо ми б їх наклали одне на одного, то повірте, що серед тих, хто хоче бачити зміни, він би бачив і хаос. І дуже часто такі оцінки зустрічаються. Це інтересно, да, так? Дуже цікаво. Ну, от все-таки по землі. Значить, львиная доля не хоче. Ну, там мене другое поразило, що от, якщо я правильно читала, або, може бути, підкоректувала, меня, что 40% людей готовы выйти на протесты, если будет разрешена продажа земли. Но я вам хочу сказать, что 40% населения – это колоссальная цифра. То есть накануне Майданов ни одно социологическое исследование не говорило. Вы же были на пресс-конференции. Нет, я просто… Ваши журналисты оттуда. Да, наши, да. Давайте вернемся взагалі до протестів. Це найцікавіша тема, давайте, яка є. Давайте, да, очень интересно. Про землю поговоримо пізніше, вже в рамках того, що, да, що загальної оцінки. Да. Значить, дивіться, ми ж оприлюднювали дані, у нас 70% вважає, що ситуація в країні склалася така, що може призвести до масових протестів, ну, якби Майдан 2004-го чи 2013-го років. Це дуже велика цифра, насправді. Вона мала би бути загрозливою, і там просто вже все, влада мала просто зібрати чемодани і піти. Сказати все. Ну, накануні Майдану вже не було навіть такого протесту. Ця цифра, повірте мені, вона одинакова практично в усіх часах. Ага, інтересно. Да. Це, власне, це незадоволення владою. Так. Але ми, як соціологи, ми задаємо далі питання, тому що поверхневий аналіз, він, ну, він надзвичайно, це не, ця цифра не є реалістичною, насправді. Ми задали питання, чи респондент особисто підтримує організацію таких протестів. І цифра вже стає зовсім інакшою. 47% лише особисто взагалі не підтримують організацію таких протестів. Це майже половина. І лише 41% підтримують. Да. Якщо ми їх подивимося в регіональному розрізі, то Захід буде, звісно, підтримувати, але на півдні вже буде більше тих, хто не підтримує негайну організацію зараз там Майдану, скажімо. А в центрі? В центрі буде половина на половину. Ну, щоб було зрозуміло, найбільш активний з точки зору протестності – це Захід. Іде з Запада на Захід, на Схід і повертається до Юга. На тобто Восток, Юг, да, зараз більше, скажімо, він протестний до влади, але організації протестів він не хоче. Хоча, ну, це дуже типічно, правда, навірно? Ну, скажімо, як типічно. Просто треба зрозуміти, що ментальність півдня і сходу, вона не є настільки протестною. Це більше люди, які працюють на виробництві, це трошки, це довго пояснити, це треба дивитися вже в історію самого оцих, скажімо, суспільного утворення. Питання не в тому. Питання, а тепер ще одне питання ми ставимо, так? А чи готові ви особисто взяти участь у цьому протесті? І тут вже взагалі цифра стає інакшою, і це там майже 38%, якщо бути точнішим, готові особисто взяти участь. І знову ж таки, якщо б зараз розпочалися ці протести, і половина опитаних уже сказала, що ні, ми не готові брати участь особисто в таких протестах. Тепер повернемося до землі. Що, да, дійсно, 40% готові вийти на акції протесту у випадку прийняття закону, ну, там, дозволу на вільний продаж земель. І ця цифра, вона цікава на відміну від попередніх, в тому, що якщо молодь і Захід, умовно кажучи, готова вийти на протести в будь-якому випадку, ну, більш активно завжди молодь була, так? То вже в землі, навпаки, старше покоління готове протестувати проти цього. Проти цієї старше – це який? 51+. 51+. Да. Знову ж таки, повернемося до того, що земля, ринок землі – це, ну, вона така, якби, сучасна, ну,
це річ, яка не притаманна радянському суспільству. Да? Відповідно, старші вони все-таки дорожать, вони розуміють, що їх можуть обманути. Ну, це недовіра, якби взагалі. Просто вони пройшли всі пройшли ці періоди. Всі, да, вони, коли їх обманювали. І земля це є певний, якби знаєте, цінність, яку вони не хочуть відпускати. І можливо, в цьому правильно, з цим треба працювати насправді. Це проблема не стоїть просто взяти, прийняти будь-який закон чи скопіювати будь-яку модель там західну. І перенести її сюди. Ні, треба розуміти, що у нас є своя історія, у нас і свій розвиток, і склалося так же, як склалося. У нас є свої регіональні відмінності, дуже різкі, так багато в питаннях. І треба шукати навпаки точок єднання, а не точок розколу в даному випадку. Тому говорити про те, що питання землі може викликати загальнонаціональні протести, да, воно може викликати загальнонаціональні протести і стати, наприклад, каталізатором якихось там, скажімо, речей, які дійсно це вплине на загальний розвиток. Тому що економіка, там ціни, тарифи, вони не настільки, да, вони то тема номер один, але знаєте, звичайний громадянин, він готовий це пережити, і от візьмемо там тарифну тему. Так, вона дуже актуальна була наприкінці року, але держава знайшла якісь певні компенсатори у вигляді там субсидій, скажімо, в вигляді підняття зарплати до 3200. І цей тарифний, якби от я говорили взагалі про тарифний майдан, можливо. Але він затух. І не то, що він затух, просто ця тема вона стала якби другорядною. Хоча насправді кожного з нас тарифи, вони ж, але вийти дійсно з цим на протест важко. Тобто, ну, от українці завжди виходять за яких інших якісь да, таких. І найбільша, ну, я вам чесно скажу, це моя гіпотеза, і не тільки. Насправді українець вийде на протест, коли буде несправедливість. От давайте проаналізуємо Майдан 2004 року. Вийшли чому? Тому що було, як то, виступили проти брехні на виборах. Проти фальсифікації. Ні, брехні, да, ми пам'ятаємо, да, це звичайно. Весь слоган. Так. Да. Якщо стосується Майдану 13-го року, ну, каталізатором для Майдану, як там говорять політологи, і якщо проаналізувати, стало не побиття студентів, насправді воно було закладено ще швидше, це була Врадіївка, відповідно було ця ситуація. Це не то, що підготовка. Це розкачка. Така є певна розкачка, да. Була несправедливість стосовно міліція, відповідно, вона вчинила злочин, її попробували покрити, це викликало обурення, воно було не вирішеним, залишилося, це дуже важливо, тому що коли влада залишає невирішеною проблему, вона росте і вона, ну, зараз ми про неї можемо пізніше переговорити. І коли вже побили студентів на Майдані, це насправді виклик був, да, влада, вона там корупційна, Янукович, але він 4 роки був при владі, так? Але от, власне, цей несправедливість, що побили дітей, і взагалі, що так вчинили, насправді, ну, стояли вони там, ну, нічого ж вони не робили погано. Але виникла така ситуація, і все. І це викликало обурення. І це стало каталізатором, власне, вже до дальших подій. Там можна говорити багато про певні впливи, про те, що хто за кого і тому подібне. Це вже залишимо для це історії. Це вже деталі. Деталі, да, це, да, я думаю, да, але да. Питання ж не в тому. Питання в тому, що це каталізатором було не економіка, не курс валют, там, не, скажімо, то візьміть навіть податковий майдан. Цей, який за часів Януковича був. Що було? Було податки підняли і несправедливість, і це виникло. Це було згуртоване, де, і ті дійсно був Майдан, якби на так. Але це була несправедливість, певно. Розумієте? А от тут такі от розмиті поняття, ціни, всі ростуть, якось виживаємо. Українець звик виживати. Звик, да. Звик виживати, розумієте? От, да, це дійсно правда, і цінності, це погано дуже. Ми не повинні виживати, ми повинні реалізовуватися. У цьому вся проблема в даному. Але оце переважання тих цінностей виживання, і ми на карті там цінностей Інституту господи, не скажу, не вимовлю, норвежця знайдете. Там ми знаходимося, власне, в серед цінностей виживання, а не серед цінностей розвитку. І це дуже складно, тому що коли ми виживаємо, ми не ростемо. Нас не буде, ми будемо далі жити тим циклом постійним і змін влади, і не рухатися далі. Ну вот и давайте дальше пойдем. То есть это означает, что в принципе, если сейчас, переломив через колено, без, скажем, там подготовительных действий, без коммуникации серьезной с обществом, вот принять реформу земли, я думаю, что она может быть просто показательной тоже для любых других. То есть это все-таки может быть проблемой. Может быть проблемой, я навіть в цьому переконаний. Тому що, розумієте, розпочатися може це все з маленького вогника, так? Там десь кого землю будуть відбирати, він захоче, або навпаки там. Ви розумієте, що ринок землі, який... Чорний ринок землі, який вже склався, там, говорить, чорного зломить.
тому що які там відносини вже склалися, це ніхто не знає. Там десь вона перекладена, перезакладена, подарована і тому подібне. А тут розпочинається весь цей механізм. Давайте ми це все повернемо в правове поле. Ніби правильно все. Але що там робиться внизу, ну важко піддається аналізу насправді. Я кажу, я не є спеціалістом в безпосередньому ринку землі, але підозрюю, що там мох і болото. І тому може розпочатися з одного, там хтось буде незадоволений, там простий фермер, да, він не схоче продавати, а його будуть заставляти, наприклад, це поробити. І все, воно пішло-поїхало. Візьміть незадоволення медичною реформою з госпіталями. Ну, достатньо однієї лікарні, щоб просто сплюндрувати практично непогану ідею, якби, але, да, абсолютно. Да, але ну, немає комунікації з людьми. Це основне, і ми і муніципалцями це говорили в цьому опитуванні, і завжди і наголошено тому, якщо відсутня комунікація, візьміть дві сміття, так, проблема номер один зараз для Львова. Ну, це не вирішена проблема, її треба було вирішити, звісно, 10 років тому, це так. І як її вирішити, я не знаю, наприклад, от чесно, я на місці садового, я не представляю, як ту купу сміття тепер її десь кудись подіти. Але її треба було вирішувати якось, правильно? І вони її замовчували, і сміття було проблемою Львові завжди, тому що навіть там і в дворах смітники, ну, в мене сестра живе там. І це... Але це якось так, знаєте, ну є. Раз воно вибухнуло, і все. От достатньо було ввалити, зробити це Грибовецькому цьому сміттєзвалищу, і все. І вже і рейтинг садового нижчий. І все воно впливає відповідно на владу. І будь-яку проблему, яку влада намагається замовчати, а люди про неї знають, і вони незадоволені. Це все, це катастрофа. Тому що вона буде фонити на, ну просто буде постійно тягнути будь-яку сферу вниз. Навіть та сама муніципальна. У Львові все добре, там, скажімо, в інших сферах, але вона потягнула за собою всі оцінки. Розумієте? І все. І ти і нічого ти з цим не зробиш. Це поки ти не вирішиш основні проблеми, допоки всі інші проблеми будуть в негативі. Що там ще цікавого вам показалось із Що ще цікаво? Ну, ми з рейтингами зразу скажу коротко, і ми це наголошуємо. Ви маєте партії політики. Партії так, політики, так. Да. У нас є в Україні в рейтинговому, якби є перші два. Тобто, ну зараз на першому місці у нас як в президентському, так і в партійному рейтингу. Тимошенко буде в президентському, Батьківщина відповідно партійну. І на другому місці у нас йде діючий президент і його партія. Це Порошенко і БПП «Солідарність». І далі є зі змінними там група партій, яка постійно вона якби між собою змінюється. Ну, скажімо, зараз на третьому місці у нас був опозиційний блок, і потім, там, щоб вже бути точнішими, так, радикальна партія Ляшка, «За життя», громадянська позиція, «Самопоміч» і «Свобода». Ну, плюс-мінус всі на одній той да, же. Якщо да? ми подивимося вже там з радикальної партії Ляшка до «Свободи», різниця всього лише у 1,5%. Тобто, немного, насправді, да. Ну, говорити про тренди, то ростуть зараз тільки дві партії, ми знову ж таки це наголошували. В рості у нас «За життя» і в рості у нас «Громадянська позиція». Всі інші, вони знаходяться якби, в більш-менш стабільному, якщо дивитися в річну динаміку, в більш-менш стабільному стані і особливо поки що не змінюється. Якби. Ми досліджували ще другий тур президентський. Це моделювання другого туру, зразу наголошую, тому що це дуже часто опирається на ці результати, що там це все прямо як рейтинг. Ні, це моделювання можливих кандидатів. І якщо ми подивимося навіть нас на презентації, є, тут тенденція яка? Юлія Тимошенко перемагає в усіх комбінаціях, так? Да. На другому місці, якщо вже так йдемо по значимості, Петро Порошенко, програючи Юлії Володимирівні, Міша програє і Садовому у рейтингу, але в усіх інших він виграє, дано. І в Ляшка, і в Рабіновича, і в Бойка. Це найбільш ймовірні кандидати, які би могли би вийти в другий тур. Тому зараз, принаймні, при діючих розкладах, так? Але, знову ж, звернути увагу треба, що від 40 до 50, в залежності від моделювання цього туру, в нас або не йдуть голосувати, або відмовляються, ну, не можуть визначитися. Говорити. Тому, куди вони потечуть, ми важко зараз дуже сказати. І ці рейтинги, вони вже, коли буде активна там виборча кампанія, можна говорити про реальний якийсь прогноз. Зараз це просто є моделювання, от воно на даний момент склалося таким чином. В принципі, воно відповідає тим рейтингам, які є загальні рейтинги. Ну, якщо є Юлія Володимирівна на першому, то Петро Олексійович буде на другому. Це очевидно, якби тут нічого дивного в цьому немає. Отак. Але яким чином розподіляться голоси, говорити ще зарано. Ну от і тут є цікавий момент. Я от смотрю, що от во втором турі цікаво, що різниця між Тимошенко і, скажімо, Порошенко составляє достатньо багато. От я смотрю за Тимошенко. Вот сколько получается? 32? Да.
А за Порошенка 24. Так. Вот. І 30 8... братимуть участь, і 14 не визначилися. Да. Це 44% взагалі. Да. То, ну, от виходить, 32 і 24. Вот для, у політологів є така концепція, що якщо вот різниця составляє скільки-то, то вона вже не догнать. От у соціологів є такий якийсь прогноз, що якщо 10% різниці, то... Давайте говорити ще раз. У нас немає активної виборчої кампанії. Це ми фіксуємо температуру, яка зараз на є. Сьогодні. На сьогодні. Да. Коли включиться активна політична кампанія, включаться телеканали, включиться агітаційна кампанія, включиться перерозподіл голосів, список може бути виглядати зовсім інакшим, в залежності від того, в якому, в якій позиції або взагалі хто піде на вибори, ще хто в кого відтягує голоси. Це всі оці всі так звані перетоки. Ми їх спрогнозувати дуже важко. Так, змоделювати ми можемо орієнтовно сказати, що в когось є більший потенціал росту, в когось є менший потенціал росту. Я би, наприклад, зараз не забігав наперед і не починав оцінювати. Ну, да, тому що, давайте, да, кажу, ми ставимо простий приклад. Так? Є у нас в списку, це дуже часто звинувачує соціологу, в тому, що от у вас там різні цифри. Ні, ми міряємо, наприклад, у нас є, запитували, є Святослав Вакарчук у списку, так, в даному випадку. Це, оскільки його вже перед тим озвучили, що у нього високий рейтинг, ми все-таки вирішили виміряти справжній рейтинг Святослава Вакарчука, і є підозра, що це рейтинг не так, як політика, бо поки що рано його асоціювати з політиком. А це рейтинг співака, ну, відомої людини. Давайте ми поставимо сюди любого іншого відомого там якогось особистість, вона теж буде орієнтовно, ну, яка би могла би мати політичні перспективи, але також буде мати якийсь там відносний рейтинг. Так? Але треба розуміти, що пісочниця, це вона ж одна, там 100%. Так? І якщо ми когось туди знову поставили в цей список, він же ж когось кого-то забере. І промоделювати список можна по-різному. Так? Ну, наприклад, візьмемо того самого Юрія Бойка. Якщо є в списку Рабінович, відповідно, він в Бойка буде чуть-чуть нижчий рейтинг. А достати ще туди Тігіпка, достати туди ще Симоненко, і в них вже вдвох ще буде нижчий рейтинг, і вони впадуть в позиції. А насправді це всього лиш, якби, ми ж не знаємо, які будуть вибори. Давайте говорити відверто, як буде виглядати виборчий список, куди голоси потечуть, куди. Ну, це поки що дуже зарано. Це... А от ви задавали вопрос, от люди взагалі хочуть виборів чи ні? Це ж зараз... Да, ну, скажімо так, люди виступають проти, ну, нас говорять про дострокові вибори. Так, ми задали це питання, підтримка дострокових виборів насправді не змінюється. Більше навіть тих, хто дострокові вибори підтримує, ніж тих, хто їх не підтримує. Ну, скільки, яке там, інтересно. Давайте відразу ж до цифр. Ну, це ж інтересно. 52% да, підтримують ідею розпуску парламенту, і там десь 49%, здається, у нас розпуск взагалі перевибори президента. Так. 49 за перевибори, да, президента? І майже 40 не підтримують. Ага. Да. І що, ну, раз? Або ті вибори. Значить, ну, половина за перевибори президента і парламента. І парламента. Найближчим часом, так. І 40 проти. І 40 проти. Да. Все, ну, понятно. Є один нюанс, говориться, знаєте, якби. Це, ну, да, це в тому і весь, скажімо, цікаві соціології. Я знову ж таки, якщо ми задамо пряме запитання, ми у грудні місяці, здається, ми оприлюднювали також подібні цифри, що вернувся, ця цифра не змінюється практично. Немає. Ну, там, може, на 2-3%, це в межах майже статистичної похибки, є ріст або падіння. Це не можна говорити про якусь тенденцію. Але якщо ми задамо питання нашому респонденту, а чи очікуєте ви змін від цих виборів? То повірте мені, що люди не очікують. Розшарування політиками дуже велике. А ви задавали тоді про це? Ми в листопаді місяці задавали це питання. Цього разу ми не ставили його в анкету. Тому що насправді ми підозрюємо і розуміємо, що ситуація, якщо в нас 70% говорить, що країна в хаосі, то відповідно розшарування політиками дуже велике. Є і з діючими, мається на увазі, цим політичним пулом всіх, от, які є тут у списку, майже, особливо старої когорти, там можна недовіра, рівень довіри дуже високі до них, ну, якщо їх взяти, поставити. Не власне не рейтинг, а не довіри, не довіри. І тому говорити про те, що є запит на дострокові вибори, це не можна говорити про них, що вони от прямо от завтра всі вимагають дострокових виборів. Люди говорять про те, що так, нам треба поміняти владу, але з другої сторони не довіряють тим, хто може прийти до цієї влади, розуміючи, що вона не сильно то зміниться насправді. Ну, в принципі, якщо посмотреть соціологію, то виходить, все-таки більше половина, тих, да, ну, але це виступає. Цифра, яка є стабільною. І скільки вона вже така стабільна? Ну, як принаймні, ми вже рік міряємо, вона такою залишається. Тобто виходить, що год, половина населення,
так или иначе выступают за перевыбор. Да. То есть они недовольны тем, что... Да. Вот, ну, это теми, больше, вы правильно сказали, недовольны. Вот теми, кто сейчас руководит, вообще и всем недовольны. Ну, понятно, да. Но перевыборы недовольны все-таки разные, да? Ну, и теперь вот последний вопрос, если позволите. Да, будь Вы мне скажите, вот все же, как Любомир, говорят, вот все эти социологи, вот все они там манипулируют. Не, ну я задаю, вот как просили, я задаю. Просто наши вот зрители мне пишут. Ви мені поясніть, а в чому маніпуляція? Я не знаю. А можливо, просто не маніпуляція, а можливо, просто не багато тих, хто говорить, що маніпулює, не хоче подивитися правді в обличчя. Я розкажу, в чому ситуація. Вчора я бачив просто дискусію навколо наших цифр стосовно землі, відповідно, і просто це є дуже показовим, да? Обговорюю, не буду називати прізвище, я думаю, впізнаю, якщо це. Він каже, дивіться, ми тут обговорюємо в Фейсбуці, думаємо, що в нас щось змінюється, ще щось, а більшість людей, то насправді, ринку землі не хочуть. А ми розказуємо всім, що це там така тема. А насправді воно так і є. Можливо, треба просто вийти, вибачте, з віртуального світу і вийти в реальний світ. От в чому вся проблема. Це проблема багатьох, і політиків. Ну, давайте говорити, якщо ми політикам скажемо будь-якому, да, якого там завищений відповідно рівень власного там самовираження, він хоче, і ми йому говоримо, ні, друг, у тебе рейтинг, ну, такий, люди тебе не люблять. Ну, не очень ти звізда. Да, ну, от не звізда, прямо зараз, да. Да, звізда в шокі. Да. Розумієте? І це починається відповідно звинувачення соціологів у тому, що ми чимось маніпулюємо. Да ні, не маніпулюємо ми. Ми, як говорять так, от в рейтингу, ми показуємо те, що є. Я ж вам поясню, якщо поставити в список різні партії доставити, буде так, як буде. Як буде на виборах, будемо виходити, коли ми будемо міряти виборчий список, затверджений ЦВК, ми будемо говорити про рейтинги, ну, там, близькі до якихось реальностей. Так. Зараз це є температура, яка показує, так, є популярнішою Батьківщина, вона є дійсно, ну, скажімо, зараз номером один партії. На другому місці у нас БПП «Солідарність», і я вчора також на одному з ефірів, як, хто ж може голосувати за БПП? А я кажу, як, друге місце – це що? Це вигадана цифра? Розумієте? Ну, якщо популярним є Кличко у місті як мер, ну тут вибачте, ну що ж ми маємо з цим зробити? А популярний, так? Да, ви будемо оприлюднювати зараз. Серйозно? Да. Інтересно. Ну, яка не буду забігати наперед, ну, але, ладно, але рейтинг високий. Ну, ви вже приглашені от сразу ж після того розказати. Да. Розкажемо, буде оприлюднення, тоді це, я не кажу, нас, ми не вскриваємо цифри, поки ми не оприлюднили. Ну, звісно, да, це якби, яка все-таки є певна етика в цьому. Але він дійсно з високим рейтингом. І що? Хто ж любить Кличка? Ну, звідки ж ці респонденти беруться? Ні, подождіть, ну хто збирав дважди Черновецького? Да. Просто, от ви просто мені скажіть. Да. Тогда встречний вопрос. Боже, у нас Янукович був президентом, і за нього проголосувала більшість населення України. І якщо ми подивимося на рейтинг президента у Львівській області на вибори, хай там частина була адмінресурсу, але вибачте, там він був. Да? Ну, значить, хто ж за нього голосував? Ну, давайте дивитися, просто соціологи, ми показуємо правду. Нам, який поясніть зміст соціологу показувати брехню? Це наша репутація, це бізнес, який, відповідно, розумієте, працює. Якщо ми будемо брехати, то другим до нас ніхто не прийде, він скаже, бо тому що ви брешете. І тільки таким чином. Наша задача показати собі, так воно є. Якщо за землю виберете тільки 20%, так 20% і підтримуємо. І з цього треба виходити. З цього треба виходити, розумієте? Якщо в нас є така, от, знаєте, оці розтяжки в вигляді там 70 говорять за хаос, а одночасно 40 за змін, так може давайте ми розберемося і в собі. В тому, що ми, знаєте, ну це найбільш такий знаковий приклад. Зникла Росія, значить, російський фактор соціології. Ну, взагалі, він розмитий війною. Відповідно, зараз немає там Росія – це негатив, і все, що пов'язано з Росією – це негатив. Замінив хто Росію, ви думаєте? Білорусь. Да ладно? Да, до батька Лукашенко найвищий рейтинг довіри. Подождите, ви спрашували? Серйозно? Да? Конечно, кому? Да. Ну, скажите. Ви можете в нас на сайті навіть. Да ладно, ну, два слова, ну скажите два слова. Да, і одночасно, тобто, ну, це модель, яку реально українці найбільше підтримують. Да ладно? Да. І причому стільки ж відсотків підтримує Євросоюз. Скільки Білорусь? Да. Йолки зелені, а в цифрах, ну, орієнтуйся. Буде 60 на 60. Ну, условно кажучи, навіть Білорусь буде більше. Все, це інтрига. Це просто... не інтрига, це реальність. Ну, це ж інтересно. Ну, чому? Ну, це реальність, да. І ви ж повірте, що ті, що підтримують Білорусь, вони одночасно підтримують Євросоюз. Ну, це якби виглядає странним. Отлично, отлично. Да. Ну, Росія взагалі просто... Да, російський фактор, він, ну, у нас війна з Росією і все, цей фактор вимити. Він існує.
вигляді страху, я вам чесно скажу, тому що дуже багато на Сході відмовляється відповідати на будь-які питання, пов'язані з Росією. І навряд чи він так швидко зуміли ми переламати цю свідомість, просто люди уникають відповіді у цьому питанні, дійсно є страх. Але Росія як фактор вимитий. Там питання російської мови, там приєднання до Митного Союзу, скажімо, те, що це вже все. Це вони є, навіть в деяких трендах вони можуть там на 1-2% рости, але це не є зараз домінуючим фактором. Ну, треба ще вважати на те, що в нас немає Криму і немає Донбасу у виборці. Давайте говоримо, частина Донбасу, все-таки це був найбільш проросійський електорат. І зараз, коли ми говоримо про якісь успіхи там, в вигляді там, росту в якихось проєвропейських настроїв, треба розуміти, що просто нас немає, вибачте, близько 3 мільйонів у виборці. Ну, не 3 мільйонів, взагалі в населенні, якщо то. Це дуже впливова цифра. Це, ну, якби воно все-таки результати зовсім інакше зараз. Про НАТО спрашивали, що ти лінію? Ми оприлюднювали, здається, недавно зовсім цифри по НАТО. Зараз більше тих, хто за, ніж проти. За НАТО, да. І тренд прозахідний, це недавно, ми, здається, два тижні тому ми оприлюднювали ці цифри. Mm-hmm. Яким чином? Прозахідний напрямок на фоні подачі безвізу, він падав. Тому що було дуже довго очікування, були певні розчарування з тому, що можливо не дадуть, і дійсно там були побоювання. І навіть Євросоюз і підтримка Євросоюзу була впала до там прям критичної позначки, одної з найнижчих за останні роки, там нижче більше половини. Хоча завжди у нас в Україні було вище. Ця цифра була як мінімум половина. В НАТО виросло, і на фоні війни дійсно він виріс. Тому що якщо ми візьмемо підтримку НАТО до 2014 року, то у нас там близько 20% населення, які би могли підтримати. Зараз цифра вже стигає майже під 50%. Половина. Да, половина. Угу. І дуже багато тих, що проти. Говорити, я тут мав суперечку з одним із колишніх депутатів про те, що, що треба зараз проводити референдум по НАТО, і ми прямо зафіксуємо цифру перемоги. Я не впевнений в цьому, наприклад, тому що я не песиміст, я за те, щоб Україна вступила в НАТО, але питання в тому, що якщо ми зараз це питання поставимо у вигляді референдуму, Руба, я ще не знаю, як розподіляться голоси, ви розумієте, тому що підтримка вона є, да, може ми і виграємо, але негатив буде дуже величезний, це не Євросоюз, це військовий блок, і в нас просто треба зрозуміти, що навколо НАТО існує ціла легенда, сформована радянською ідеологією, машиною, яка плюс до того є фактор боязні Росії, яким чином все-таки себе поведе Росія, коли ми можемо або не можемо стати НАТО, і це має величезний вплив на свідомість людей. І тому в НАТО зараз так, зараз більш і цей тренд росте. На фоні того, що дали безвіз, виросли всі прозахідні тренди. Тобто, відповідно, як Євросоюз, так само НАТО, навіть підтримка там західних країн, вона пішла вгору. Ну, це якби такий, знаєте, вже оптимістично. Все одно Лукашенко. Ну, Лукашенко, казується, да. Змінив, це цікаво. Ну, це, кажу, це цифра, причому вона така стабільна, і треба зрозуміти, що суспільство у нас, воно таке, все-таки, рано говорити про... Молодь, да, молодь, вона прогресивна, так. Але треба зрозуміти, що у нас в виборці, в країні, у нас близько третини пенсіонерів. Давайте ж говорити, чому так є. Любомир, дуже дякую, що були сьогодні з нами на прямому ефірі. Я хочу нагадати, що Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», бо сьогодні у нас у прямому ефірі. Приходьте до нас, нам дуже цікаво так от тримати руку на пульсі, що там в суспільстві відбувається. Так що, якщо щось новеньке маєте, то приходьте, ви запрошені. Дякую, що запросили. Да, дякую дуже. А ви залишайтесь, будь ласка, з нами. Це був «Укрлайф ТВ».